Емісар ООН не приїде до Криму. Свою поїздку скасував помічник генсека ООН із прав людини Іван Шимонович. Причиною стала небезпечна ситуація на півострові, а також скасування авіарейсів в аеропорту Сімферополя. Про це заявив офіційний представник ООН Стефан Дужарік. Наразі Шимонович подорожує містами України, де зустрічається із місцевою владою та обговорює порушення прав людини.